Принаймні, відповідь на це питання знають в облдержадміністрації, де урочисто привітали кращих працівників житлово-комунального господарства Чернігівщини. Ми у 2015 році потратили більше 330 мільйонів на житлово-комунальну галузь. При цьому для того, щоб якось заспокоїти людей, для того, щоб показати, що влада, обласна рада, обласна адміністрація дійсно працює, із фонду регіонального розвитку було виділено 115 мільйонів. Тобто ми освоїли 115 мільйонів, і це 96 об'єктів, це об'єкти соціальної сфери, школи, садочки, медицина. У цьому році ще 90 мільйонів гривень має прийти в область як субвенція на соціально-економічні об'єкти. Я називаю вашу роботу видимо-невидимою. Знаєте, людина влаштована таким чином, що ті створені для неї блага і комфорт, які надаються, вони сприймаються однозначно і так, як це повинно бути, мабуть, це так воно і є. От тоді ваша робота, вона є невидимою. Але коли ці блага десь дають збій, якісь неполадки чи щось інше, от тоді вона стає видимою. Взяти блага і свої помешкання у власні руки доведеться до 1 липня цього року. Залишилось 3 місяці, але, наприклад, навіть в обласному центрі далеко не всі поспішають самоорганізуватися. Поява власної структури, яка б стала конкурентом зникаючим ЖЕКам, має дозволити ефективно займатися благоустроєм помешкань та прибудинкової території. Всі необхідні юридичні документи та алгоритм створення об'єднань є у відкритому доступі. А на тих, хто наважиться стати ініціатором і візьме відповідальність, чекає бонус. Наступного року їх з повним правом привітають з професійним святом.